викладати, щоб хайпанути, щоб набрати там якісь вподобайки, чи ну просто не знаю для чого. Це, звісно, ну вподобайки людина набрала, але це має бути кримінальна відповідальність. Я не вважаю, що цю людину треба сажати до в'язниці, бо там ну він туди вийде ще гіршим, ніж туди потрапив. На жаль, у нас пенітенціарна служба поки що не така, як в Європі, яку ми всі прагнемо. Але сурові штрафи чи примусові роботи, як то кажуть, на поселення, раніше це казалось, я думаю, що от лопата в руки, хай півроку десь копає щось для нашої протиповітряної оборони, якісь укріпляє об'єкти, там дрова робить, ну, щоб людина відчула, що і в нього пропало бажання, і щоб знайомий розповів, що такого краще не робити, бо дають лопату в руки і заставляють копати землю.